Да. Слава Україні, товариство, перепрошую, такий проблемний зв'язок. Товариство, зараз їду на Київ, і щойно мені телефонували хлопці, які туди вже збираються, які вже під'їжджали. Говорять, давай щось робити, давай щось палити, знищувати. Ви знаєте, на мою особисту думку, такі дії на даний момент вони неправильні. Неправильні не те, що там з точки зору закону, а неправильні з того боку, що звичайно можна стати тими 300 спартанцями і там героїчно загинути десь на фронтах боротьби за Україну. Але ж це робити, ну скажімо так, в такий спосіб невірно. Треба зараз всім скоординуватися, треба провести перемовини з усіма політичними силами, які є проукраїнськими, домовитися з усіма націоналістичними організаціями про спільний виступ, про спільну координацію дій. І знову ж таки, якщо йдуть заклики безпосередньо щось палити, стріляти, ну ви подумайте перед тим, як це говорити, тому що в першу чергу ви ж станете жертвою репресивної машини. Треба діяти згідно чинного законодавства, згідно Конституції. Я розумію, і я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі, звичайно. Це перше. Друге, хочу сказати, на кілька днів випав з політичного життя нашої держави, їздив за кордон на 2 дні відрядження. Передивився щойно ролик, там, де показують зараз по інтернету, де Дмитро з прізвищем на букву Г активно почав, якби так культурно висловитися, поливати брудом лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока і звинувачувати його в усіх смертних гріхах. Моя особиста позиція з цього приводу така, що якщо такі шавки, журналісти, політичні повії, як Дмитро Г, починають діяти проти когось, то однозначно та людина, проти кого вони діють, є дійсно справжньою, є патріотичною і несе загрозу діючому режиму, який засів в Україні. Більше того скажу, на моє особисте переконання, якщо б Олег Тягнибок став президентом в 2014 році, не було б ніякої війни, не було б ніякої анексії Криму, і впевнений, що вже Російська Федерація, якщо б не розвалилась, то була б вже на межі розвалу, і ми б говорили зараз про Балто-Чорноморський Союз. Третє, що хочу сказати, мене запитують, яка у мене особиста програма політична, чи піду я в президенти, чи ще кудись. Хочу сказати так, що я людина командна. І команда моя називається Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І якщо ви подивитеся стосовно програми моєї, програмних дій моїх, то ви подивитеся програма захисту українців, це програма Всеукраїнське об'єднання «Свобода», це є моя особиста програма. І програма всіх тих, хто знаходиться зараз в нашій команді. Якщо ви вважаєте, от, до речі, Микола Терпухов пише, дуже, до речі, хороша людина, патріотична за кордоном і активно підтримує Україну. До речі, вітання, друже Микола. Хочу сказати, що Тягнибок ніяких виборів не зливав. Ви помиляєтеся. І та інформація, яку ви отримали десь з інтернету, із якихось джерел, вона не відповідає дійсності. Тому що я безпосередньо тоді, в 2014 році, вів передвиборчу кампанію Олега Тягнибока тут на Сумщині, зокрема в Конотопщині. І я вам хочу сказати, що яких умов відбувалася ця кампанія, як воно все робилося. І коли я особисто з екранів телевізора, в інтернеті говорив, ні в якому разі не можна голосувати. Я, до речі, був повноваженим представником від Олега Тягнибока по Конотопу. Коли я з усіх екранів телевізорів, які в мене був доступ тоді, говорив про те, що не вздумайте голосувати за Порошенка, тому що в нього бізнес в Росії, тому що він співпрацює з окупантом, тому що він олігарх і засновник партії регіонів, яку ми всі дружно волили на Майдані, то цього ніхто не чув. Всі говорили, давайте, щоб не було війни, давайте, щоб не було того. Ви помиляєтеся, пане Микола Терпухо, ви помиляєтеся, дійсно, це помилка з вашого боку. Це не так, тому що я був там всередині безпосередньо цієї боротьби, я бачив, як це все відбувалося. Що стосується Махніцького, я вам дуже просто відповім. Подивіться, будь ласка, скільки кримінальних справ було відкрито при Махніцькому, і хто ці справи кримінальні позакривав, коли Махніцького не стало. Подивіться, от просто тут просто зверніть на це увагу. Я не буду називати ці всі справи проти антимайданівців, хто знищив, які докази, хто що зробив. Ви подивіться просто на ці факти. Тому що в інтернет закидають і про мене зараз, що от там такі чи не такі, чи перетакі. Ну, товариство, якщо в цьому вестися, що зараз закидають, повірте. І зверніть, будь ласка, увагу, якщо людину починають мочити владні журналісти, проплачені, то це говорить тільки про одне, що ця людина гідна поваги і вона є чесною і справедливою. За кого я голосував в 2014 році?
за тих, за кого проголосував би зараз, за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Іншої політичної сили на небосхіллі нашому політичному для мене особисто не існує, за яку б я міг проголосувати. Є ті, кому я маю симпатію, до яких я маю симпатії, це націоналістичні сили, але за кого проголосував би це, за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». До речі, я прошу дуже всіх своїх особистих прихильників, всіх, хто мене підтримує, будь ласка, зараз ми маємо консолідуватися як ніколи. Не повинно бути, що там «Свобода» не така, там «Азов» не такий, чи «Правий сектор» не такий, чи там ще якісь там незрозумілі національні дружини, чи ще щось. Ми не повинні зараз розділятися. Ми повинні зараз об'єднуватися і спільно координувати дії. У нас повинен бути спільний штаб координації дій. Ми повинні не сидіти по хатах. В першу чергу, прості люди не повинні сидіти по хатах. Повинні виходити на вулиці, повинні діяти і роз'яснювати всім, хто не розуміє, де правда, в чому суть. Ми фактично зараз втрачаємо державу. Я щойно сказав, зараз мені пишуть, яка моя думка стосовно того, що сказав той Г. Діма про Тягнебока. Ну, це тільки Тягнебок і так в моїх очах був лідером. А тепер, ну, це тільки підтвердження того, що Дмитро Гордон продажний журналіст, і Олег Тягнебок дійсно робить все правильно. От що я скажу. Тому що, ну, це ж явний заказ. Явна заказуха і абсолютна ахінія і неправда. Пишуть, розстріляй всю раду, і ти президент 100% голосів твої. Ви знаєте, я б задоволенням би це зробив би, і рука б мене не здригнулася, б розстріляти би їх всіх. Якщо б в мене було на це повноваження, якщо б на це були законні підстави. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі, тому що ж порушувати закон не можна. Я відповів, в 2014 році я голосував за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ще які запитання, товариство? Ну, ви знаєте, якщо хто кого дискредитував, тут треба ще подивитися, тому що для мене в моїх очах особисто дискредитував себе Дмитро Гордон, остаточно і безповоротно. Якщо він ще іноді міг видати якісь такі цікаві речі на якомусь російському телебаченні, то зараз це для мене людина дискредитована номер один. Далі пишуть, почніть себе, проведіть сесію, почніть працювати. Товариство, я сесії проводив, вже намагався провести більше 50 разів. І ці депутати міської ради, які не приходять на сесію або приходять і не реєструються, це якраз депутати є блоку Петра Порошенка і решти регіоналів. Тому, товариство, давайте будемо об'єктивними. Як Порошенко отримав владу? Дуже просто. Вийшов на трибуну і сказав, що військові отримають по 1000 гривень в день, війна перестане, долар буде по 8 і так далі. От і все. І ми всі, не ми всі, а точніше більша частина людей повірили цьому. От як він став, ніби ви не знаєте. Пишуть, ви вважаєте, що якщо будуть просто мітингувати без жодних дій, буде якийсь результат? Ні, я так не вважаю. Потрібні якісь конкретні дії, звичайно. Але конкретні дії, вони повинні бути скоординованими між всіма патріотичними силами. А зараз ми бачимо, що одні патріоти не йдуть, бо там їм не подобається в тому таборі хтось, а другі не йдуть, тому що там хтось комусь не подобався. Пишуть, у Тягнебока був шанс, ви що, жартуєте? Та ви ж продалися пороху. Шановні, ну хто продався пороху? Я продався пороху? Я свободівець. Ну скажіть мені тільки це в обличчя, що я продався пороху. Подивіться, кого в мене портрет в кабінеті. Ось, будь ласка. Пороха портрет висів, і коли я зайшов в цей кабінет, він вилетів туди у вікно. І замість нього висить портрет Бандери. Тому, будь ласка, не розказуйте, що Свобода продалась пороху. Це брехня. Пишуть, біля Верховної Ради зібрались тячівці. Да, я зараз туди їду, буду з ними спілкуватися, я їх підтримую повністю. Тячівці молодці, і це є приклад всім українцям і всім містам, як треба діяти. Я 100% підтримую тячівців. Бачу відео від Івана Малько, пише Ніко Терпюхов. Перепрошую, зривається зв'язок. Ніко Терпухов дивився відео від Івана Малько і повністю згоден з тим, що він говорить. Повністю підтримує Івана Малько. Я зараз теж туди їду і консолідованими зможемо це зробити. Тому що зараз, якщо 300 спартанців піде, ну вони просто там поляжуть.
Треба разом виходити всім і вимагати, і від Парубія, і від всіх там депутатів, які сидять, дій, конкретних дій по відставці президента. Відставка президента, антикорупційні суди, новий закон про вибори і розпуск Верховної Ради, і нові вибори до Верховної Ради. Тільки так. І потім, коли прийде нова Верховна Рада, прийняти відповідні закони і повернути смертну кару, зокрема, за особливо тяжкі економічні злочини. Всі ті, хто грабував всю нашу державу протягом останніх років, вони не мають права жити на цій планеті. Не просто ще, щоб ми в'язниці її годували. Вони повинні бути просто знищені, як такі. Це моя особиста позиція. Ну і, товариство, зараз буду припиняти прямий ефір, тому що їду на Київ. Їду на Київ, і хлопців я повністю підтримую, ті, що там зараз зібралися. Зараз дякую за увагу. Ще раз вітання Миколі Терпухову, якщо правильно прочитав прізвище. І, товариство, давайте діяти. Діяти, не сидіти по хатам. І на завершення пишу, що в Конотопі змінилося під час мого правління. Ну, коротко відповім. Перше, в Конотопі заборонені і дієво заборонені побори в дитячих садочках і школах. Ніхто не здає гроші ні на які ремонти. Все це робиться за бюджетний рахунок. В Конотопі, Конотоп в 16-му році зайняв перше місце під час того, коли в мене дійсно було повністю всі повноваження. Перше місце за темпами наповнення місцевого бюджету. В Конотопі тільки за 16-й рік було зроблено 13 нових доріг. В Конотопі активно запроваджувалися енергозберігаючі технології, зокрема LED-освітлення і об'єми ті, які ми зробили, вони є перші в Сумській області. Ну, це так дуже коротко. Взагалі не хочу себе хвалити, не хочу розповідати, нехай про це люди скажуть. І згадаю тільки ще про один момент, що тоді, коли потрібно було захистити інтереси конотопців, коли потрібно було чинити супротив маршрутчикам підняті цін, коли мені обіцяли там квартиру, одну, дву, трокімнатну за те, що я підніму ціни приїзд в міському транспорті, то ну, фактично я не бачив таких міст, окрім там, де мери свободівці, де був активний супротив тому, щоб піднімати вартість проїзду. Більше того, я змусив маршрутчиків зменшити вартість проїзду за те, що вони тут намагалися пікетувати і не возили людей. Тому, товариство, спілкуйтеся з конотопцями, вони нехай вам розкажуть. Про себе не дуже люблю розказувати. Так що, пане Анатолій Мангілязов, спілкуйтесь з конотопцями. Що думаю о Донбасі? Я думаю про те, що це наша територія, це наша земля, ми його повинні повертати. І, до речі, не тільки це. Кубань теж наша. Білгород, Воронеж – це все наші етнічні землі. І під час розпаду тієї тюрми народів, як називається Російська Федерація, ми повинні це все ввічливо, культурно повернути до нашої держави, ці всі території втрачені, тимчасово втрачені, і розвивати там їх, українізувати, повертати там все українське на свої місця. Це наша територія, це наша земля. Товариство, дякую всім за увагу. На жаль, не всі запитання можу відповісти, бо дійсно треба їхати. Їхати в Київ, там зараз зібралися люди. Дякую за увагу. Слава нації.